Сьогодні переважна кількість великих, середніх, малих населених пунктів у свою дохідну частину отримали додаткові серйозні ресурси. Наприклад, місто Южне Одеської області в міський бюджет плюс 55 мільйонів гривень. Місто Одеса, наша південна Пальміра, плюс 1 100 000 000 до міського бюджету. Це дуже-дуже серйозна підтримка, реальна підтримка місцевої громади. 80% екологічного податку залишається в місцевих бюджетах. Додатковий акциз 5% залишається в місцевих бюджетах. Так, дійсно, є питання адміністрування певних податків. Є питання швидкого виділення і поетапного виділення освітньої медичної субвенції через органи казначейства. Є необхідність провести дискусію про перерозподіл всередині району коштів між населеними пунктами, коштів, які збираються за рахунок додаткового акцизу, щоб ті населені пункти, які знаходяться на трасах, на автодорогах і мають на своїй території автозаправочні станції і так далі, магазини, готелі, щоб вони могли ділитися з тими пунктами, які не мають цієї дохідної частини. Все це дійсно є. Але я закликаю нас, щоб в п'ятницю під час години уряду ми чітко з урядом проаналізували всі позитивні сторони дохідної частини бюджету, бо вони дійсно є. І там, де потрібно скоригувати, допомогти, ми це з вами швидко зробимо.